Пане Олеже, згадуючи, як українські збройні сили потопили крейсер Москва, то в ЗМІ писали, що Путін там, лежачи десь у ванні із крові оленячих рогів, так його це взбісило, що він вирішив помститися і обстріляти ракетами територію України. Сьогодні маємо нашу нову перемогу, новий успіх. Вибили росіян з острову Зміїний. Чи буде послідує така ж реакція Кремля? Ну, розумієте, сильна людина, вона сприймає виклики долі як сильна людина. Тобто промах, визнання його, знову ж таки роблю екскурс, тому що за Путіним слідкував давно і ретельно. Пам'ятаєте, як Курськ затонув? Що відповів лідер країни, який міг спасти, врятувати людей, міг чесно сказати, що там сталося? Він сказав, ну, дуже просто, вона утонула. І такі люди, вони дуже небезпечні, тому що вони карають інших за свої промахи. Тому я припускаю, що буде якась відповідь, будуть чергові якісь атаки, тому що це вже нова лінія поведінки з України. Терорист буде постійно лякати, але ми не жертва. Хоча Росія думає, що ми жертва. Ні. Від цих атак народ буде зліше, агресивніше і зібраніше. А це великі непереливки російської армії на території України. Пане Олеже, от про перекидання відповідальності. Ми раніше говорили, зокрема, про те, що Путін нібито і сам керує цією спецоперацією в лапках, не довіряє комусь усі безпосередньо плани чинити. Чи ось це вигнання росіян зі Зміїного, хтось полетять голови, ну, фактично, коротко запитуючи, чи хтось відповість за ось такий, ну, невтішну новину для кремлівського диктатора? Скажу цинічно, вже полетіли голови, і ЗСУ це вирішило... на низькому рівні, а на верхньому керівництво. На верхньому вони знову, знаєте, у росіян дуже, я ж не зря, якщо робить лідер, так точно роблять і генерали. Так, вони когось визначать, скажуть, що знову вже збрешуть суспільство, вони вже збрехали, якщо не помиляюсь, вже є інформація, що це черговий акт доброї волі російської армії, яка покинула остров Зміїний. Так якби вони всією країною покинули цю планету, зробили добру волю, я думаю, було б набагато простіше всім нам жити, і в нас би були зовсім інші теми для розмови і для того, щоб ми розвивалися далі і не перебували в стані стресу, ну, такому негативному моменті. Але, на жаль, це все тільки мрії, нам прийдеться це зло випалювати, як кажуть росіяни, кальоним железом. Як не можу не згадати, пожартував Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА. Чекаємо на такий самий жест доброї волі і в Херсоні, і в інших наших тимчасово окупованих територіях.